Готується пан Терентьєв. Антонова Помилкова, Терентьєв, будь ласка. Шановні колеги, шановний головуючий, Олександр Олександрович, я повністю підтримую сказані вами слова і більше того підтримую в тому контексті, що Нацкомісія дійсно приймає не досить і неправильні рішення, і незаконні, і повністю підтримую кожне ваше слово. Але в мене є дві перестороги і хотів би почути відповідь від вас. Перша пересторога в тому полягає, що, як ви знаєте, в нас прямі договори з надавачами послуг, і як саме будуть, КП ГІОЦ фактично лише друкує платіжки, як будуть не нараховувати ці компанії за послуги, надані по договорам? Це перша перестрога. І друге, якщо ми приймаємо таке рішення про заборону, то ми фактично визнаємо, що ми можемо впливати на ці тарифи як міська рада. Тим паче, як ви знаєте, законом, ми не впливаємо на встановлення тарифів, на електричну енергію, на водопостачання і так далі, лише на тариф з утримання. Дякую, пане Михайло. Будь ласка, Олександр Олександрович, для відповіді вам слово. Дякую. Шановні колеги, я просив би до уваги. Я підкреслив, почитайте, будь ласка, пояснювальну записку. Там все написано. Не просто придумано, а офіційно. 30 травня цього року Верховний суд звернувся до Конституційного суду, відкривайте інтернет, будь ласка, з проханням дати тлумачення статтям Конституції щодо права створення такої комісії, як НКРЕ, і її права на встановлення тарифів. Сумнів Верховного суду є? Є. Відповіді Конституційний суд дасть? Дасть. У нас теж є сумнів. І ми перевіряємо свій сумнів. Крім того, почитайте, будь ласка, з 1 липня. Чому написано до 1 жовтня? А в жовтні встановлюється новий опалювальний сезон. На якій підставі з 1 липня? З 1 серпня, на якій підставі? Це друге питання. І третє питання. Отримаємо рішення Конституційного суду, відповідь Верховного суду і обговоримо це питання після канікул. Дякую. Дякую, будь ласка, Шлапак, готується Гуманенко. Володимир Ильич, будь ласка, від фракції 3 хвилини. Шановні колеги, сьогодні безглуздість тарифної політики, яка здійснюється урядом і НКРЄ, для всіх є очевидною. І сьогодні, приймаючи в цій залі неодноразово звернення до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України щодо неможливості підняття і так далі, для них це звучить просто взагалі не звучить. Вони цього не бачать, не чують і не хочуть чути. До нас кияни звертаються з проханням і вимогою, щоб ми діяли і робили те, що ми можемо, крім того, що ми пишемо гарні звернення до парламентарів. Сьогодні як ніколи виникла необхідність створення, і Володимир Володимирович, я вас прошу якби дати саме протокольне доручення, тому що це вашим розпорядженням здійснюється, створити робочу групу. Робочу групу, яку включити представників фракцій, включити експертів, чиновників, для того, щоб нарешті місто Київ продовжував бути прикладом і розробив нові дієві механізми соціального захисту населення в умовах такої антинародної політики уряду. Сьогодні створення і робота цієї робочої групи не заважає ні підтримці даного проекту рішення, ні позиції, яку ми повідомили уряду і парламенту на попередній сесії. Крім цього, Київська міська рада має терміново накласти мораторій на передачу державним органам влади за 1 гривню будь-якого комунального майна. Прем'єр-міністр заявив, для населення ринкові тарифи для на житлово-комунальні послуги. Шановні, і ми маємо сказати, що комунальне майно
комунальна земля для державних органів і для держави також на ринкових умовах. Тому метою створення цієї робочої групи має бути, дякую, зрозуміло. Від фракції я попросила. Ми наполягаємо на створенні цієї робочої групи, на те, щоб нарешті цей анахронізм радянський вигляді субсидій, це знущання над людьми, переглянути і запропонувати в тому числі і Міністерство соціальної політики, яке сьогодні просто імітує бурхливу діяльність замість того, щоб розробляти нові європейські підходи в системі соціального захисту населення. Ми готові це зробити і показати і дієві ці приклади втілити в бюджеті на 2017 рік. Тому я закликаю всі фракції долучитися до роботи цієї робочої групи. Вас, Володимир Володимирович, просимо від фракції «Єдність» видати дане розпорядження і беремо на себе, і я особисто беру на себе відповідальність ефективно і дієво розробити ці механізми. Дякую. Дякую, Алла Васильівна. Вважаю слушною пропозицією щодо створення робочої групи, яка зможе напрацювати реальні механізми допомоги киянам. Я прошу голів фракцій надати кандидатури щодо членів такої робочої групи. Керівника робочої групи група зможе вибрати вже з-поміж своїх членів. Експертів, будь ласка, долучайте, працюйте. Даю відповідне протокольне доручення. Колега, будь ласка, Гуманенко, готується пан Бенюк. Гуманенко Валерій, «Батьківщина», від фракції, будь ласка. Фракція «Батьківщина» в Київраді розглядає даний проєкт рішення як частину боротьби за Київради, депутатів Київради за інтереси киян. Я нагадаю, що ми тиждень тому ми проголосували звернення до Верховної Ради і до Кабінету міністрів стосовно недопущення підвищення тарифів. І я закликаю всі політичні сили, які голосували за те звернення, зважено підійти і до цього голосування. Тому що буде незрозуміло, чому минулого тижня, день тому це звернення підтримали, а зараз виступають проти. Фракція «Батьківщина» послідовно відстоює інтереси киян. В Верховній Раді фракція «Батьківщини» послідовно відстоює інтереси всіх громадян України. Я звертаю увагу, що Юлія Володимирівна Тимошенко особисто звернулась як народний депутат з позовом до суду, щоб зупинити ці ганебні тарифи, щоб зупинити реальний геноцид власного народу з боку влади. Тому я закликаю і депутатів підтримати саме цей проєкт рішення повністю в повному складі Київради. Показати свою принципову позицію по відношенню до інтересів киян. Більш того, я нагадаю, що тиждень тому було протокольне доручення юридичному департаменту Київської міської державної адміністрації звернутися з позовом до суду і зупинити нове підвищення цих тарифів НКРЕ. Я не знаю, можливо, Володимир Володимирович, ви нам вже скажете, що за тиждень відбулося і чи були якісь напрацювання, є висновки цієї комісії, цього департаменту з приводу звернення до суду. І ми наполягаємо, що все ж таки всі департаменти, які зацікавлені, всі депутати саме проголосували за це і звернулись, підтримували і відстоювали інтереси киян. Більш того, я пропоную Віталію Володимировичу, як голові Асоціації міст України, звернутися до своїх колег, які б теж на своїх мерів міст, які б на своїх засіданнях, своїх відповідних рад розглянули аналогічні проекти рішення і так само підтримали своїми громадами, підтримали подібні рішення відповідних рад. Дякую. Дякую, пане Гумененко, що турбується за виконання тих доручень, які ми даємо на сесії. Хочу вас поінформувати, що таке протокольне доручення я вже підписав, і встановлені законом терміни вас буде поінформовано по результатах його виконання. Будь ласка, пан Богдан Бенюк, готується пан Петровець. Від фракції «Свобода», Богдан Бенюк, я попрошу 3 хвилини. Будь ласка. Шановний Олександр Олександрович, тема, яку ви підняли, без сумніву, вона є дуже важлива, і наша фракція буде підтримувати вашу пропозицію.
І єдине, я би хотів звернутися до всього депутатського корпусу нашої Київської ради, бо ми сьогодні, у нас надзвичайно цікавий момент відбувається. Ми сьогодні разом об'єднуємося довкола тих незручних питань, які з Верховної Ради і з керівництва нашої держави, на жаль, є. І ми стараємося зробити краще, як ви, Олександр Олександрович, казали, з приводу того, аби життя киян було нормальним, налагодженим в столиці нашої. Але є одна проблема, на яку я хочу звернути увагу. Фракція «Єдність ваша» і всі інші фракції, ми повинні об'єднатися ось перед чим. Бо попереднє рішення, яке було з приводу звернення до президента України, з приводу того, як трактувати нам вибори майбутні, вони не викликали єдність у нас. І тому-то я би хотів вас також запросити всі, вашу фракцію, аби ми в цих неймовірно болючих питаннях проявляли велику єдність з приводу того, що наш депутатський корпус тут, в Київраді, він має особливу думку, як думка столичного органу, як думка столиці держави України. Підтримуємо, закликаємо всіх депутатів пам'ятати про те, що ми представляємо Україну, велику державу, і Верховна Рада, і також Кабінет Міністрів і Президент повинні звертати увагу на те, що відбувається в столиці нашій. І тому-то я закликаю на майбутнє рішення солідарними нам бути, навіть якби це суперечило нашим політичним поглядам. Спасибі велике. Дякую, пане Богдане. Будь ласка, пан Петровець, готується пан Харченко. Шановні колеги, шановний Сан Санич, проект він такий, що, на жаль, згідно юридичної технології юриспруденції, ми не можемо як місцевий орган встановлювати мораторій, в нас цих повноважень немає. Попри це, ми повинні як орган місцевого самоврядування постійно заявляти про те, що відбувається в нас, і, зокрема, стурбованість висловлювати, зокрема, такими речами і будь-якими речами впливати на ці речі. Держстат говорить зараз, що на даний час заборгованість по сплаті комунальних за житлово-комунальні послуги в нас в Києві більше 2 мільярдів. По всій Україні більше 12 мільярдів гривень. Це на даний час. В зв'язку з цим підвищенням тарифів прогноз міністерства на 30%. Але, ну, очевидно, що це буде збільшення несплати. Очевидно, що це не повна цифра. Скоріше за все, буде близько 50% несплати. Тобто це очевидно, що призведе до дуже трагічних наслідків. Особисто буду я голосувати. Дякую. Будь ласка, пан Харченко. І будемо підводити риску. Колеги, прошу не записуватись. Абсолютно підтримуючи суть, дух, зміст, але не можу підтримати форму. У мене просте питання до вас. Безумовно, тарифи треба знижувати. Але я дуже не люблю популістських рішень, які не можна виконати. Предположимо, у мене на окрузі живе Галина Федорівна, яка отримає рішення Київради про заборону цих тарифів і про нарахування пені. Пройде 3 місяці, вона не буде платити. До неї звернуться в суд. В суді її зобов'яжуть платити і тариф, і ще й додатково пеню. Вона прийде до мене і до вас і скаже, а що ж ви тоді приймали і про що ви думали? Тому я дуже переконаний, що будь-яке рішення, воно повинно бути в межах закону. І на минулій сесії, за поданням міського голови, ми зробили в межах закону. Ми показали позицію Київради, звернувши. Дякую, пане Харченко. Будь ласка, заключне слово, Олександр Олександрович, прошу. Дякую. Шановні колеги, я дякую вас. Голосуємо. Прошу колег заходити до залу. За вислови і за свою позицію. А на останнє питання я хочу вам відповісти, що її не принесуть нову квитанцію, бо в пункті 2 написано, ми проконтролюємо, щоб наші КП київські 10 в місті Києві, щоб наші ЖЕКи, щоб наші поштарі не розносили платіжок тих, які були в червні місяці. Для цього є виконавчий орган, голова КМДА, 7 заступників і 10 районів адміністрації. А от коли ми прийдемо в кінці року до виборів у райради, де буде ще 10 райрад, де 10 райрад би прийняли рішення такі,
то нема такої сили правової, яка повинна перемогти нас з вами. Ми еліта Києва. Київ першим, ніж Париж для Франції. Київ перший, ніж Рим для Італії. Київ, наш сивочолий Київ, це для всієї України. І популізму у моєму віці нема.